Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі». І сьогодні кілька слов про спів пісню в пілігримках. Місяць липень в Білорусі для всіх нас, вірників, католиків, справді Марійний місяць. Бо початок місяця 2 липня Національний санктуарій Матері Божої Будславської. Пілігрими тиждень-два, більш-менш, ідуть, їдуть, керуються до Будслава. Іде, справді, духовна така дорога одродження, духовна в серцях, в сім'ях. Так само після тракелі, знов нова хваля пілігримів до санктуарія Матері Божої Тракельської. І тепер так само знов до Матері Божої Шкаплерної в Гудегай, де чекані на допомогу і опіку Матері Божої собі особисто, сім'ї, народу. Люди несуть духовні дари і отримують звищення в небесних духовную допомогу. Тому, шановні, сьогодні хочу закрануть такий момент, що не тільки ми цей місяць чи надалі з пошаною в духу вертаємося з подякою Богородиці за отримані ласки, але іменно про цей спів пілігримів, які йдуть і їдуть до санктуарію Матері Божої. Неможливо уявити собі пілігримку до санктуарія без молитви і співу. Скільки повстало нових пісень, коли папа, святий Ян Павел II, розпочав пілігримки по всім світі. Не побоюся цього слова, просто фонтан шаленства, співу на хвалу Божию Богородиці святих, молоді дорослі, на різних інструментах, бубнах, на різних мовах світу. Ну що можна сказати, коли бачиш в костюлі множество народа, мал і стар, старейшого зросту люди в радості, захопленні співають «Марія, єстеш ми млоді», а їм по 70-80 років. А спев, а натхнение, а радость, так, ласка Божия одраджает. И тут, именно мы памятаем, что в пилигримках первые годы, что были все костельные спевы, спевали, молились. А далее, как Папа Францишек сказал, кто любит Бога, молодеет и хорошеє душою. Правильно. Мария, єстеш ми млоді. І хочу поділитися з вами про релігійні співи пілігримів, дик і так серед людей. Академічні хорали, співи, колядки тяжко даються просто в народі співати, колядувати. А ось, як кажуть, в народі попросту. Запоминаются слова, мелодия и легко виконуються, тому що і популярні, і слава Богу. І ось у перші годи пілігрима виконувалися різні співи со співників, але не було конкретно до Матері Божої Будславської. Звернувся до господарині Галини Смоляк об допомозі. Довго розважали, різні накиди текстів, і так повстала пісня до Матері Божої Будславської «Бодродження, як золотий». Думали, для пілігримів тільки з Червоного костюла, групка будуть співати пісню. Підхопила вся Білорусь. Дякувати Богу. Чи апель до Матері Божої Будславської так само, ти як промінь, які в Червоному костюлі кожної суботи і неділі вечором співали після таємниці Ружанця
на різних мовах світу, так як в Częstochowie. І дякую господарині Галіні, що менавіта адкликнулася, допомагала і, напевно, тепер молиться. Пасля вяртання касцёла пажадана аднавіць такую традыцыю праслаўлення і духовнага яднання з Маці Божай Будслаўскай. Таксама апель да Маці Божай Будслаўскай, каб быў штовечар в Будславе і не толькі в Чырвоным касцёле святых Симона і Алены, але і па магчымасці в іншых парафіях. Тому Божа дапамажы, каб сапраўды гэты апель дасканаліць, і няхай ён быў бы яднаннем всіх вернікаў всёй Беларусі. Бо паглядзіце Częstochowa, Марыйны апель яднае вернікаў ва ўсім свеце. Апель чуем, званы на касцёлах Беларусі, колькі чуем музыкальны апель. Так падобна распрацоўваўся і паўстаў юбілейны гімн пра катэдральны касцёл і касцёл святых Симона і Алены. Зняліся крыжы над святынямі з шаноўным спадаром Валерыем Шматам. Усе гэтыя спевы нарадзіліся ў Чырвоным касцёле, якім спадарыня Галіна вела дзіцячы хор, а шаноўны спадар Валерый быў арганістам. Думалі, збіралі словы, вкладалі, і яны паставілі на мелодію. 13 год таму паўстала ідэя напісаць гімн для роварыстаў. 13 год таму. Як-ніяк, 10-я гадавіна была пілігрымах Будслаў на роварах. Заслужылі. Бо пілігрымы на роварах хацелі мець сваю песню, гімн. Так, прапаную вашай увазе тэкст словы, але перад тым хачу папярэдзіць, што на превялікі жаль у мяне адсутнічае кантакт з шаноўнай спадарыняй Галінай Смоляр ці з Валерыем Шматам, каб хто з іх дапрацаваў гімн, гэтыя словы і паклаў на музыку. Ноты. Выказываю вялікую ўдзячнасць спадарыні Галіне, вам, шаноўная, якая, працуючы ў музычнай школе маладзечна, разам з навучэнцамі ў сваім часе напісалі зварот да шаноўнага кардынала Казіміра Свёнтка з просьбаю аб выданні малітоўнічка для дзяцей, моладзі на беларускай мове. Спадарыня Галіна, дзякуем вам, адклікніцеся. Вельмі спадзяюся, што перадача «Голас душы» паспрыяе нашай сустрэчы, і яны самыя раскажуць пра пачаткі хрысціянскага адраджэння на нашай зямлі в канкрэтных парафіях. Таксама Тацяна Гажэўская, кіраўнік хору «Голас душы», арганістка Марыя Новікова. Запрашаем на гэтыя духоўныя сустрэчы падзяліцца радасцю служэння Богу. Дык вось, на ваш асуд даю тэкст, зроблены 13 гадоў таму, але шукаю кампазітара. І паставіць сапраўды гэтыя словы, што можа падправіць. І таму таксама заахвочваю вас, бо гэта прысвечана 10-й юбілейнай пілігрымцы на роварах з Мінска ў Будслаў, вялікому юбілею 400-годдзя, 2013 год, 5-6 ліпеня, присутнасці ікони Маці Божої опікунки Білорусі в Будславі. Рим, 1598 год. Передадзены образ Вільно, 1599. Давгінова, привезений з Вільні образ,
1612 году. И в Великую Пятницу 1613 года икона Матери Божией великой процессией была перенесена с Довгинова в Буцлав. Дык вось присвячається менавіта 10-й гадавіне роверам гэты верш. Господь усіх життя початком, до Бога идем земной дорогой, разными сродками и веры задатком, а нам еще велосипед подмогой. Припев. Велосипед нам допомогой, быть ближей у целым свете, у поширенні слави Божої, серед людей по всій планеті. Под опекой Френка Дафа до святости Господь его покликал, на велосипеде до человека, с Богом у сердце весь край объехал. Припів. Ми наслідуємо приклад Дафа, бо в їм бачимо Божую волю, повагу до кожного чоловіка, поширить небесную славу. Припів. Во всіх кутках Божого світу вера і велосипед єднають, стать одной християнською сім'єю, любить Бога і ближнього закликають. І наприкінці форте нашим девізом стають. І додати ще раз припів з вокличем: велосипед нам допомагає быть ближей у целом свете, у поширенні слави Божої серед людей на всій планеті і Білорусі синявокой. На закінчення повторить припів, додаючи слови, як ніжей про урочистий воклич всіх разом і Білорусі синявокой. Припів пожадано повторить 3 рази з урочистим вокличем, заохочуючи уже до співу всіх присутніх в Божому храмі, на урочистим собранні чи на привалі. Ось, шановний на ваш суд, менавіта така пропанова 13 годів повстала, і певна Боже благословив різні пілігримки, аби всіми душою, серцем, волею завсюди йшли під опікою Богородиці. Щасті вам, Боже, просимо опеки Матері Божої. Вітай, Мария, полная ласки Пан с тобою, благословлена ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Примите Божие благословение. Благословение Бога Всемогутнего, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сидя на вас і застанеться назавсюди. Амінь.